Юрчикові зараз 4. Через низький імунітет в палату можна тільки мамі. А починалося усе ще 2 роки тому. Вдома приходили, все добре, дитина активна, бігає, бавиться, скаче. А тільки виходили на двір, він зразу просився на руки. Ну, ми так на то уваги не звертали, думаємо, не хоче ножками ходити, бо от, щоб його возити, носити. Але так як лікарі нам пояснили, що це одна з признаків такої хвороби, от болі в ногах, в суглобах. Діагноз поставили не відразу, та він приголомшив. Відтоді пройшли не один курс хіміотерапії і рак крові. Здавалось би, перемогли. Однак знову стався рецидив і тепер вже потрібна пересадка кісткового мозку. Родинного донора немає, тому порятунок тільки за кордоном. Минулого тижня нам з Ізраїлю прийшла відповідь, що вони можуть взяти дитинку на трансплантацію, але вони виставили дуже великий рахунок, це 200 тисяч євро, тому ми будемо шукати далі. Подали документи в Польщу, зараз вони розглядаються. Там така операція, останню, яку проводили, коштувала 120 тисяч євро. Якби вдалося зібрати хоча б 100 тисяч євро, можна було б вирушати. По допомогу батьки звертаються до усіх, бо час втікає невпинно. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.